Навколо дитячої поліклініки, що в авіамістечку Полтави людне, як ніколи. Чекають на заступника міністра охорони здоров'я. Та замість нього з'явився директор департаменту охорони здоров'я Полтавської адміністрації. Разом із Віктором Лисаком приїхала його родина. На вакцинацію привезли однорічну онучку Варвару. Перед щепленням педіатри проводять медогляд. Зараз ми заповнюємо медичну документацію для проведення щеплення дитині. Да? Тато пише згоду на щеплення. Я записую карточку огляд дитини, що дитина здорова, може бути проведено її щеплення. І далі плануємо йти в кабінет щеплень, робити щеплення дитині, додаткову імунізацію проти поліомієліту. Дитина за віком щеплена повністю, але враховуючи накази МОЗ, ми додатково проводимо імунізацію проти поліомієліту. Лікарі радять полтавцям не зволікати і провести щеплення всім дітям від 2 місяців до 10 років. І з початку першого етапу в області вже щеплено більше 1000 осіб. Ну, вообще нужно, чтобы прививки деткам делались, чтобы, не дай бог, в последующем детки не заболели. То есть мы в первую очередь думаем о здоровье наших малышей, поэтому я думаю, что все прививки, они нужны. Хотелось бы, конечно, чтобы более вовремя делали данные прививки, но, тем не менее, спасибо большое, всегда перезванивают, то есть когда появляются прививки в поликлиниках, то всегда приглашают, чтобы приходили и делали. Зараз багато різних хвороб и проблема с вакцинацией. Ну, чесно говоря, боїмося за свою дитину, тому бажаємо, що потрібно. Причиною епідемічних спалахів поліомієліту є зниження імунітету. Найчастіше хворіють діти від 3 місяців до 3 років. Полтавські медики запевняють, що вакцини французького виробництва вистачить усім. На кожній вакцині є індикатор. Якщо цей кружечок світліший від основного круга, вакцина придатна до використання. Будь ласка, кожна мама може перевірити придатність вакцини, термін використання вакцини і сертифікати на оральний поліомієліт, на інактивований поліомієліт, наявні в поліклініці. Термін придатності і зберігається вакцина. Будь ласка, ось холодильник, в якому зберігається вакцина. Температурний режим відповідає вимогам МОЗ. Від 2 до 8 градусів зберігається температура. Кожного дня фіксується, при яких умовах зберігається дана вакцина. Тому, будь ласка, всі слухи про те, що вакцина неправильно зберігається, вони не відповідають. Відповідають дійсності. Є всі контролі, ми можемо з вами поїхати подивитися. Є біля кожної вакцини такий тест, який говорить, чи вона зберігається правильно, чи не зберігається вона правильно. Тобто процес сьогодні йде, і ми свідомо звертаємося до батьків дітей, що треба сьогодні щепити. Для чого треба щепити? Якщо буде 95% колективного імунітету, то вірусу поліомієліту, спалаху цієї інфекції не буде.